Жителі Одеської області продовжують порушувати правила карантинних обмежень. Лише за минулу добу облполіція склала 87 адміністративних протоколів. Найбільше порушень поліцейські зареєстрували у громадських будівлях, транспорті, закладах торгівлі та харчування. Здебільшого вони стосувалися відсутності засобів індивідуального захисту та ковід-сертифікатів. Це що стосується відвідувачів. Порушення були серед працівників. Наприклад, у низки громадських закладів відсутні дезінфекційні засоби, термометрія персоналу та вологи прибирання приміщень. Інспектували також автовокзали та залізничні станції. Більше 90 мобільних груп здійснили перевірку майже 600 об'єктів. Відповідні профілактичні заходи продовжуються. Ми звертаємося до громадян із проханням, з розумінням поставитися до запровадження урядом життєво необхідних правил та рекомендацій і неухильно їх дотримуватися.